8 тисяч за 2 отвори? А чому ж так дорого? Потрібно зробити 8 отворів 20 мм, всього-навсього по 130 гривень. Але далі ще потрібна болгарка, хороший диск, пилосос, навики, гравер, бо не скрізь достанеш болгарочкою, і це все діло акуратно вирізати. Монтаж та підключення плити – це вже бонусом, безкоштовно. І така вартість за 2 отвори цілком доречна. Тому що роблю сам, собі, своїми руками, своїми інструментами і можу заплатити собі скільки захочу. Більше про ремонт на моїй сторінці.